Анатолій Свидницький, Люборацький. Частина перша. Розділ дев'ятий. Щасливої ж йому дороги. А ми подивимось, де то Антосю обертається. Вже ж п'ять літ, як ми бачили його. П'ять літ. Легко сказати, а скільки всяких перемін на світі лучається за тих п'ять літ та ще у молодому віку. П'ять літ як з батога трясне. Пролетять та чоловіка й не пізнаєш. Дівчина з десятилітньої дитини стає відданицею, хлопець парубком стає і вуса голе. А хто віддався, женився назад, тому п'ять літ, того діти обсядуть. Або й злидні. Чого не лучається за п'ять літ, і скали перекидаються, і гори перевертаються, то де ж людині не переміниться? Теклі вже одинадцять стукнуло. Вже соромилась, як назвати її дитиною. Панянкою себе звала, тільки малою. Люборацька за п'ять літ згожої молодиці, повновидої, рутяної. Такою шкорбою стала, що, якби не шкура, то й кістки розсипались би, і вже сивиною коси полискувались, тільки не видно було, бо в хустку зав'язувалась. А круті стоять, як стояли, і стоятимуть, як стоять, все на однім місці. Все там же класи і такою ж старою гонтою вбиті, аж чорні. І той же розбитий дзвінок на стопі висе, і тою ж дорогою до смотрителя ходять, і так же калачі та вино носять, і так же бояться, йдучи, все так же, як колись було. Та й тут не без переміни. Спогляньте на дітвору хто ще битав, як дівчина, став баса говорити, Кому ноту прив'язували, тепер другим прив'язує, хто для всіх був попихачем. Тепер став другими попихати, а давні, хто попихався другими, і слід загубили. Тільки слава ходила, що були, та й загули. І Антосьо вже був у третім класі, вже він орудував і малими, а не раз і хазяйкою, і вже не жив у Волоської, а знайшов собі стацію на тій магалі за містом та за яром на Крутій горі. Там жила шляхтичка пані Петрова. У тієї Петрової поставили Антося на стацію, як ото батько йому вмер, а він поїхав із отцем духовником. Того часу й жив тутенький. Батьків Поповичів народ все скупенький, що душать копійчину, та правду сказать, таки ні звідкіль їм сипати грішми. То школа, і на папір частенько немає шага, і в хазяйки зазичається». А про ласощі й думать не гадай. А ласощів кому з малку не забагається. І так звані старші між дітворою, хоча б і не повинні вже малиться, бо вуса мали, хоч сокиру й таши, проте не відрізнялись від дітей. І шаліли, як діти, тільки гірше. І ласощів забагали, і все. Та пошаліть мали з ким, бо був їх гурт. А ласощів де взяти? Треба промишляти. То вже і вишукують собі таких малюків ручих, щоб вкрав і втік, а прейма викрутився, як зловлять, або хоч не видав. От як наглядять такого, то вже й приходять до його в суботу. В суботу познього класу не було. Після обід ніби до школи не ходили, то був час на все. З Антося ж був хлопець на всі штуки, та ще й прутко бігав, і ні рів, ані тин його не спиняли, та був хитрий, як лисиця, такого їй треба було старшим. От Антось сидів собі на призбі та ногами грюкав як приходять аж три четверокласні, все про дивуси та голебороди. Одного з них, що дуже був брехливий, Прозивали карман Іванович. Карман ніби собака, як бровко. Другого прозивали гава Бород мав, як у голову вороняти від вуха до вуха, хоч кулак всади. Третього папушею, бо вкрав десь папушу тютюну і його зловили і били. Так і прийшли вони до Антося, перечувши, що він такий митець. А що коза? Кажуть. Ти ми чули, добре бігаєш. Добре. крикнув Антось. Ану, хлопці, на випередки!» В духовних школах старші а ще в давнину мали велику власть, навіть мали право різками дати. То їх тіні боялась дітвора і сиділа нишком, нічичерк. А це сам старший визиває побігати. Той сипнули на двір та на випередки Перед Петровою. Пляць куди здоровий. Всього розгону туди й назад буде мало не зверству. Було де сили попробувати. Куди ж було справиться кому з Антосюм? Жоден заєць не зоставляв так простого бровка, як він своє комбраття зоставив. А добре біга, каже Карман Іванович. А добре ж, каже Гаво. Ще треба випробувати. Чи довго може бігати, чи далеко втече, каже папуша. Ну, Гаво! Каже Карман Іванович Ти бігаєш, як жоден молдаван не побіжить. Попробуйся. Прибіг Антосю, тільки чуть-чуть засапався. Ану. каже Гаво. мною чи справишся? Ану. каже Антосю. Пождиш. каже Гаво. Станьмо на рівні та по команді. Стали на рівні, і Карман Іванович почав. Раз, два, три. З цим словом і рушили. Гава ще й туди не добіг, а Антось вже назад добирався до мети. Добре, добре кажуть четверокласники, добре бігаєш. І один подарував йому якусь картинку, що відібрав у малого на другій стації, щоб той не грався. Пройшло скільки часу від цієї проби, як в суботу і знов прийшли ті ж старші. Вже горох поспів був і в місті можна було купити десять стручків за шага. Антосьо хльостав різкою на городі. Дягайся, люборацький, та підеш з нами, кажуть вони. Вбрався Антосьов, взувся і пішов. Чоботи мав здорові, на силу волік за собою. Вийшли на степок, цілина за селом, ще перед дільницями. Славне там місце, косогір далеко тягнеться на схід сонця і на полудень, під сонце зараз же долина, і друга гора. По горі вітряки і хатки по узгір'ю, а на полудень верстов за сім поперечну гору видно, на горі ліс і шинок. Все видно, як на столі те птах снує, понад пашні і те видно. А все поле в смугах, та зелена, та ще зеленіша, та вже сіра, та половіє, збіжжя видно. А проміж пашень зеленими смугами горохи йшли та кукурудзи. Кукурудза жовта зелена, горох зелений сіруватий. І хто очі добрий мав, той бачив, що, наче по йому метелики літали, то Антось не знав, чого й нащо старші взяли з собою. І йшов от, як лоша за возом. Може, думав до криничок в ту сторону в полі славні кринички, і школа по суботах було ходи туди. Бо там якось славно було посидіти, кругом пашні, а між пашнями цілина і густа розкішна трава. Не жнеться, ні коситься. Славно було покачатися в цій траві. На степку старші посідали. Гава перший вийняв за халяви люльку, за ним і ті, і позакурювали. Як ось ледить один школяр, невеличкий, обдертий і босака. Він? показав Карман Іванович, він, здається. Озвався Гава. Він він, каже папуша. І Антось оглянув. Хто це такий? думає. Аж прибіг і той. То був Паламарчук і на все училище у боїще, звався Ковинський. Літ мав з шістнадцять. А що Ковинський? почав Гава. От тобі компанія. Окинув оком він Антося, а це його і мовчить. В дорогу, чи що? каже папуша. Хоч і в дорогу, озвався Ковинський. Ну, Борацький, ступай за ним, каже Гава. Куди? питає Антосю. Він тебе заведе, а ми ждатимем хоч тут таки. А коли підем, то до твоєї стації, рушили хлопці в долину на сонце. Глядіть же, не обізняйтесь, сказав папуша. Добре, відказав Ковинський і пішли. Куди це нас послали? спитав Антосю свого проведеря, як вже відійшли. Вгору, відказав Ковинський. Чий? Питантось, та то там одного молдова, — відказав Ковинський. Брели вони то пашнями, то межами, то суголовами, як набрели купу гною. Тут, каже Ковинський, скинь чоботи і заховаєш, бо вони тобі заважають. Розувсь Антосьо, і вдвої зі запорпали ті чоботи в гній, приміту поставили і пішли далі. Вийшли на дорогу і пішли, та й пішли. Понапорювавши гороху повні пазухи, йдуть собі, горох їдять, жайвернок цвірчить. То Бога ти, То знов ціпу рвав, Там шуляк здобичі шукає, а хлопці і гадки не мають. Ковинський розказує, як його в торік посилали яблука красти. Вишні кавуни сміються, регочуться, а ззаду молдаван. Лап Антося за комір. Гай! скрикнув Антосю, та не зміг і оглянутися, чия то рука так цупко схопила його за брижі. Ковинський ішов по другий бік дороги і зник, як крізь землю, пішов, що Антосьо не вспів і слова йому сказати, і навіть не вгледів. Е, ви знов у горох, почав молдаван. Як у торік, я ж тобі дам горох, поведу до смотрителя. Дядечку, я ще вперве, почав Антосю. І то я був би не пішов, якби знав, що це ваш горох. О той, що втік, казав, що горох його хазяїна. Не вибрешися, почав молдаванин. Знаю я ваших. І ще гуторили. Антосю тремтів спочатку, як хорт на дворі восени. І далі душа й на міре стала. Він і почав роздумувати, як би, думає, мені викрутитись. Поведе чорт до смотрителя, то битимуть, щоб не крав гороху, і почав. А до кого, дядечку, поведете мене? Кажу, що я до самого смотрителя, озвався молдаван. Ведіть мене до інспектора, почав Антосю. Смотрителя нема дома. Інспектор був добрий чоловік, хоч і бив. Бо там кожен б'є, і це не йде за зле в людині. Та мав серце в грудях, не катував, а найбільше десять давав. Смотритель же, той по сорок і по сто ліпив. тим то Антоші просив, щоб до інспектора його відвів. До інспектора? озвався Молдаван. Ні, до інспектора не поведу, а до смотрителя поведу, не кради гороху. Вже місто було видно, як на долоні, і класи за містом. Антошеві все холодніло, та й холодніло в душі. А тут переярки почались, що вода повимулювала. Вели Антося тією горою що від балти. Дорогою пилу було по самі кістки. На другій горі, що за містом, ходили ті старші, що його послали в горох ні живі, ні мертві. Повинський дав їм знати, що молдаван спіймав Антося і повів, то всі знали куди і тремтіли за свою шкуру. Побачив їх Антосю, а вони його пізнали. Якби де в яру та ближче, то поміч дали б, а то далеко і на такому видному місці, що й не думай. Іде Антосю, як на заріс, а шуляк літа вільний, і боком переярки снують в праву руку від дороги, а вліво пашні. Аж вище голови тому молдаванові. І вже дільниці так гони від них. Як веде в дільниці, подумав Антосю, то пропав я. Хоч і видерусь, або що, то ніде сховатись. Треба викрутитись тут. Думає собі, ідучи, і горох їсть, та й розсипав жменю Ей, дядьку, почав. Дайте позбираю. І став. Хіба в тебе мало за пазухою? каже Молдаван. Хоч не мало, та й цього шкода. Будуть же бити, то за кожен стрічок відболить. Ну, збирай, каже молдаван. І все держить його за брижі, а йому в'язи затерпли. Нагнувся Антосю так збирає, так збирає, і молдаван нагнувся. Визбирав і рушили далі. То, дядечко, ви мене не пустите? почав Антосю А нащо б я тебе пускав? озвався Молдаван. Стільки часу згаяв, та й пускав би, не пустю. Так ні? Та вже ж ні. То нате ж вам. Антось каже, і з цим словом сипнув йому в очі пилом, що набрав у жменю горох збираючи. А oh, wow. крикнув молдаван, схопившись, обіруть за очі і присів. Антосьві того й треба було, щоб брижі тільки визволить, той чкурнув у пашні, аж засвистіло, тільки полимають. Поки протер молдаван очі. То школяр вже другі гони минав. Бач, цуценя, тільки сліди знати, почав молдаванин, позираючи на дорогу, то на рукави, що від сліз аж мокрі були. Бач, яке хитре, вдруге вже не утуманиш так. Постій, хіба ти ще не попадешся? І поплівсь собі дорогою та вже не до смотрителя, а додому. А чого то молдаван присів, як випустив тебе? запитали старші Андося, як він уже прибіг. Чого ти? Так удирав, коли він сам тебе пустив? Еге, пустив, еге, сам, озвався Антосю. Добре пустив. І оповістив все, як діялось. Молодець, молодець, почали хвалити. Давай же горох. Сипле Антосю горох, а вони питають. Та чого ти по коліна в грязі? Тепер ж сухо. Та я через річку скакав коло винниці, собаки нагнали. Висипав горох Антосю як слід до стручка. Старші ще й самі пошукали йому поза пазухою. Та й розібрали кожен по густочках та по кишенях. Дайте ж і мені, каже Антосю. Ось, на. каже Гава і дав дулю. Та й пішли. Бач, які ви, заговорив Антосю, зоставшись тільки з Ковинським. А ти думав, що які? Е, тут так. Та ходім, я розумніший був. Пішли степком, далі межами, там звернули на суголови, голови, а Ковинський показав велику купу гороху в траві. А це звідкіль? Антось питає Е, звідки, то я свій тут висипав. Я, бач, думав, що коли тебе відведуть до смотрителя, та виб'ють, бо таки зараз були б і вибили. То щоб дать, тобі заїсти. А коли так сталося, то ще й лучше їж, каже. Почали їсти, попоївши, мовчки, Ковинський почав. Та й молодець ж з тебе. Я б цього не видумав. Антось усміхнувся і питає. А що ви казали старшим, як прийшли без гороху? Старшим що казав? А, казав, що розсипав, втікаючи. Так треба було б і мені зробити. І можна було б. Бо якби так, без жодної пригоди, то били б. Чому, сказав, б не приніс. Та ще й в журнал записала б, що не куди одлучався. То інспектор ще вибив по верби всього. То сказати, куди одлучався? Кому сказати? А інспекторові. Боже тебе сохрани, і думки цієї немай, та просто і в клас, тоді й не показуйся, і дома не сиди». Чого ж це так? спитав Антосю. Ти думаєш, що тут, як і вдома, сказав татові чи мамі, та вже і твоя зверху? Тут не так, тут заїдять і свої соученики, і із других класів. То знов жалуватись, сказав Антосю. То ще гірше буде, каже Ковинський. То як же? А так, мовчи, та диш. Скажуть от молодець, і всі полюблять, і в карточці ніколи не будеш. І як буде за що вибити, то змигатимуть. Оно ну, то як. Хоч би і двадцять, і тридцять, і більше відлічили, то лежатимеш, як на печі, тільки в пузу холодно. Спекулятор по сіртуку битиме чи по кожусі, а ти тільки кричиш. Як же завізьмуться, то вже ні одної не змигне, і як дадуть дві, то відлежиш, бо до кості розсіче. Антосю бачив різки і не дивувався, а Ковинський додав вже на кого завізьмуться, той різки осіб не плетуть на того, виберуть самі лучші прутики, попарять, сплетуть, як батіг, і як увірве, то наче вката вчився. Другий ще й волосені приплете, був такий, що й дріт уплітав, та його сключили по великовозрастію. Як ви все це знаєте? спитав Антосю. Хіба я третій рік тут, як ти, та я вже ось шість літ, як тут, не дарма в третім класі. Тому то йому Антосю каже ви, а він, Антосьові, ти, там по старшині все йде. Біда, каже Антосю, та невелика, озвавсь Ковинський. Тільки не будь хитрий та доносчик. все добре буде. А що воно хитрий? питає Антось. То так звуть тих, що або старшого не послуха, або скаже ти комусь з вищого класу, такого вже гладять і все проти шерсті. Отак о, -о? показав Антосю, погладивши себе рукою від носа до бороди. Куди вже так, сказав Ковинський. Це додому. А то як з дому почну, то тільки держись. Антосьо й почав Додому і гладить себе вниз по виду. З дому. і гладить насупроти. Сонечко вже надвечір зближалось і задзвонили на вечерню. Біжимо, каже Антосьо і схопився на ноги. Чого ти? згорив Ковинський. Говори вже ж приніс гороху, то нічого не бійся. Ходім же, хоч чобіт пошукаємо, каже Антосьо, втихомирившись. Це що іншого? Відказав Ковинський. Знялись і пішли. Що зосталось горогу, забрали по кишенях. Шукали, шукали того гною, шукали, шукали, нема, наче його й не було, і чобіт нема. На другий день Антосьо і в церкву не ходив, бо чоботи одні мав і ті в гною пропадали. Після обід прийшов Ковинський і знов пішли шукати, і все таки не знайшли. Що тут робити? Антосю зажурився. І в клас завтра йти, і уроки вчити, та аж заплакав. <рес> чого ти, каже Ковинський. Еге, чого? А в чим до класу піду. Не йди до класу, та ще й завтра будемо шукати. Чи можна ж? Скажуть без сапогов, Успокоївся Антосю і почали базікати. Ковинський все вичитував йому різні орації. Антось слухав і собі щось розказував, так і день минув. В понеділок пішли з квартири в клас, а Антосю зостався, та такий радий радий. Незабаром прийшов Ковинський босака, і пішли чобіт шукати. Ви чого босі? питав Антось дорогою. дорогу. Немає чобіт. То і ви, без сапогов, да. і потягли полем. Та вже не гною шукати, а до криничок. Куди ми йдемо? заговорив Антось. До криничок, озвався Ковинський. А чи бід шукати? Як вернемось від криничок, і потягли. Та де то не вернулись, там і просиділи до самісінького обіду. Говорили, різки плели, хльостали, плели верші з бруньок. Та час промайнув, що й не оглянулись. Пішли додому, як сонце стало серед неба. Та Антось потяг дорогою. А Ковинський пашнями. Навпростець, каже, піду. Дибав собі Антосю, вихльостуючи різкою з жита, далі став, оглянувся. Ковинський чуть видно пішов долиною і щось ніс. Та Антосю подумав мабуть, горох. Ковинський, притягши додому, переліз через тин в садок, пішов на тік, постояв, подивився на всі боки і щось запорпав вожерек. Та й каже собі йдучи до хати. «Ти, Попович, ти справиш собі, а мені де взяти? Та ще й по вакаціях треба в Кам'янець за місцем то не йти ж з босака. А тебе ще не сключать ці вакації, хіба матошники вичистять. Та виб'ють же добре, щоб з Ковинським не сходився, і поскакав на одній нозі через подвір'я. А що казав учитель? питав Антосю, як прийшли з класу. Навіть не питався, відказали йому. Так пройшов тиждень. Антось щодня слухав добрі ораці від Ковинського і рад був, що познакомився. А то у тієї волоської всі прилежні були, та йому страху завдавали. Про води вже і думать забув, як сам Ковинський каже. Ходім, чуєш, та пошукаємо чобіт. Ходім, каже Антосю, і пішли. Зразу на той гній вийшли, а в долині Салган. О. Каже Ковинський. Ми й забули, що гній коло Салгану. Еге ж, озвався Антосю. Слава Богу, додав. Завтра піду вже в клас. Та подивились приміти стоять, а де були чоботи, тільки ямка. Затужив Антосю, аж заплакав. <риклад> Ковинський почав його вговоряти. А тут зараз і виполоч, і заповідь світе. Ходім, каже Ковинський, заповіді шукати і пішли. Витягати корінці та такі різки поплили, що ну. Оцею, якби урвав, каже Ковинський, простягаючи свою різку. цею, Антося каже, Та й твоя добра, але моя луча. І почали хльостати, та почали сунить шукати, і чоботи знов вилетіли з голови і класи, і учення. Так і тиждень минув. Настала субота, прийшли старші і знов послали по горох. На цей раз пішов Антосю з вискоком. І вже не спіймався. Вже і черешні постигли, а Антошо все без сапогов, і все старші посилають його на промисли. Вже і звикся він, що в клас і не ходить, і не вчиться, і вже не втікає в поле, а сидить дома. І Ковинський прийде, та й грають в косточки, аж поки з класу не повиходять. Так раз сиділи вони та грались, якові виходять аж три второкласники. «Іди, люборацький, в клас, прислав учитель. У мене чобіт нема, каже Антосю. Казав, щоб Босова перевезти. Чи йти? питає Антосю Ковинську. Та не йди, каже той. Буде муче в косточки грати, а там що? Не чув, як б'ють, то й не піду. «Іди, дурний, почали ті. Що ти з собою думаєш? А не будуть же бить?» Ні. кажуть ті. А як її виб'ють, то дадуть дві-три різки та й годі. Як вже втечеш оце, то як смотритель приведе, так на собранні виб'ють. Тоді вже й не обійдеться, як тридцятьма. Чорт знає, що, говорив Ковинський. Не «Ну, йди, не слухай. Йди, йди, кажуть ці, бо будеш каятись. Не послухав Антося Ковинського, пішов до класу. Чим довше йшов, чим ближче було, тим все біліший робився, а як увійшов у сімці, то я крейда став і не йде. Ну ходім, кажуть ті, що перевели його. Перехрестився Антосю і пішов у клас. Ти почому чому в клас не ходиш? спитав учитель. Нету сапогов, відказав Антосю тоненько. А уроки знаєш, Антосю мовчить. Знаєш? Говори, гукнув учитель. Не знаю, відказав Антосю чуть тільки чутно. Ти же по чому не вивчив? Висяч! «Господин учитель. закричав Антосю. Я вже буду, їй богу, буду. Та його не слухали. Відбув своє. Учитель і каже Стой там на коленях. Став Антосю ще й на коліна. Та й думає що був, знав, не прийшов би. Хай би сключали. Ковинський же не боїться, що сключать. Як підходить учитель. Люборацький. гука. Став Антосю, почому ти не учишся? Антосю мовчить. «Ти ж сирота? Сирота, відказав Антосю. Сирота і не учишся. На кого же ти надієшся?» Он з Кавинским в косточки іграв, когда ми прийшли к нему у квартиру, сказали ті, що привели Антося. «Ти з Кавинским сошолся? Ти знаєш, що такое Кавинский? Зараза! Як почав, як почав говорювати, то Антось те згадав і заплакав. А в сінях чути гу-гу, то б'ють. Ковинсько, Ковинсько, почали ученики. Слышиш, каже учитель. Слышу, відказав Антосью. То і тобі буде, считай. Налічили і 40, і 50, і 60. Довольно, хтось крикнув. І все стихло. Тільки чути ого, ого, ого. Уа! Читав? питає вчитель. Шістдесят, каже Антосю. То і тебе буде, якщо не будеш учитися. Буду, каже Антосю. «Смотри же, вступай на місто. Антося сікнувся до першої парти, де попереду сидів, бо був п'ятим п'ятім. В розряді, куди, куди? заговорили ученики. Твоє місце на Кавказі. Кавказом звуть останні парти, де сидить Гебесня. Поки Антось чобіт шукав, написали нові списки і його внесли в третій розряд. Пішов Антосьо, понурившись, і сів та й думає. Не буду ж я вчитися, коли мене тут засадили, майже Гебеси. Як виходили з класу, учитель наказав, хто поблизу живе коло Антося. Щоб його мав на оці і конче привів у клас. То Антося прийшов і на другий день. Спросив його учитель, а він ні слова не знає. Ні слова йому і не сказали, тільки вибили. Як цього тут натягали, Ковинський приходив до його стації. Дурак! каже, пішов у клас, коли ще не сховався. На третій день Антося і знов вибили, на четвертий і знов. Так і щодень били до суботи. До суботи не бачився він із Ковинським. А тоді старші і знов звели їх почерешні. А що, каже Ковинський, як тобі, здається, добре ходити в клас? Та хай йому сто чортів. Ото було б мене слухати, а не прилежних!» Вже не піду більше і добре зробиш. А як сключать, то що? Поламерем будеш. Опісля вийдеш на дяка, там в стихар посвятять. Там і вдякона, а там і попом зроблять. А ваш тато чому так не зробив? поспитав Антосю. Мій тато? Ге, він одно, що неграмотний такий, чуть тільки читає, а друге, що овдовів? Здорів та з змолоду оженився, та ще й старшу за себе взяв, та не злюбив, що скоро постарілась, і почав бити, щоб умерла. Тепер уже й кається, що молоду взяв. Таба старої згроби не підійме, а молода молодших шука. Якби не це, той тато давно вже попував би. Та ти думаєш, паламарем зле бути? Викинь собі з голови, мій тато зуба назів на паламарстві, а на долю не нарікає. Все ж таки лучше бути попом або ходжаком, аніж паламарем. А хіба ти думаєш, що так і скінчиш? Не тепер, то після сключать і все буде тобі, та ще й наб'ють попереду. То не лучше без клопоту обійтись. Я собі подам на ізучення, до якого дяка або такий додому, то буду ходити по парастасах, та по весіллях та по вечорницях, і голова не заболить. А приляжний все тремтітимуть, щоб не вибили. Що й казать? з радістю крикнув Ковинський, аж підскочивши, і пішов вибірком, лиш закурилось. В понеділок Антоша вже й не пішов у клас. Втік до Ковинського, ще всі спали. Як пішли в клас, Антосю з Ковинським пішли по садках. Полєності тебе записали, сказали Антосю у ученики, прийшовши на обід. Ова, хай пишуть, відказав він, сидя на кроваті і ногами гойдаючи. А битимуть, Ова, хай б'ють, чи то мені первина, хай би були спершу не били, як я ще боявся різки. А тепер мені байдуже